сильна і слабка, сувора і ніжна, гарна та мудра жінка. Вона ніколи не буває такою сильною, як тоді, коли озброюється слабкістю. Сильна вольова дівчина, спортсменка, повітряна гімнастка. Ще коли була в школі, дуже часто ходила до тата на роботу, і якось сама атмосфера сподобалась того всього, що я бачила. І приносячи журнали, я побачила, що там є дівчата в формі. І також захотіла бути в формі. Кажу, тато, я хочу вступати до вищого навчального закладу ДСНС. Майже як в армії ми жили по статуту і згідно графіку, там кожна година розписана, що ми робили зранку до вечора. Так, зранку підйом, ввечері відбій, починалися з зарядки, закінчувалися шикуванням. Я ж не зможу. Ну, ти спробуєш, якщо вийде, то там вийде, не вийде, то залишиш якби це все. І, в принципі, потрапила на змагання. Перші змагання, де показали гарний результат, що я, що інша дівчинка. Перші, другі місця ми взяли по Україні. І якби потім воно затягнуло. Ми попросту називаємо це пожежний кросфіт. Виконується все те, що зазвичай роблять звичайні хлопці-пожежні в роботі. Але це все робилося на спеціальних тренажерах. Тобто ми вибігали на четвертий поверх з пожежними рукавами, потім ми цю скатку з рукавами піднімали наверх. На початку в нас в Україні було розпреділення. Для хлопців одна вагова категорія, а для дівчат інша. Коли ми їздили перед тим, як їхати до Польщі, відбувалися змагання на міжнародному рівні, де вага однакова для всіх. Якраз таки ж це саме гендерна рівність, що всі рівні, всі повинні однаково все робити. Якщо ти там пожежний рятувальник, то, будь ласка, роби все те, що робить пожежний рятувальник. І потім же ж була підготовка до цього міжнародного вже рівня. Дуже важко було, бо все-таки вагова категорія 50 кілограм манекену і 80 кілограм – це для дівчини відіграє велику різницю. Тим, напевне, і привернула увагу поляків, які також потім казали, що о, маленька мураха, каже, маленька, але дотащила, дійшла, каже, молодець. Це дуже похвально було. Я вважаю, якщо ти рятувальник, то неважливо, дівчина чи чоловік, ти повинен виконувати свій обов'язок перед державою, напевно, і перед всіма людьми. Ти зобов'язаний будь-яким способом допомогти людям. Якщо ти поставив перед собою ціль, ти маєш будь-як, але дійти до цієї цілі, як би важко тобі не було. Бо якщо ти здаєшся на півшляху, то який був сенс взагалі то починати? Фізично – це фізично, а на моральному рівні все-таки жінки, я вважаю, сильніші чоловіків. За багатьма великими чоловіками все-таки стояли жінки, які їх направляли. Тому я вважаю, що жінка сильна. При можливості, якщо будуть знову ж таки такі змагання, вже показати якісь результати на рахунок краще. Завжди хочеться покращити свої результати, якщо ти чимось займаєшся. Ніколи не здаватися. Звичайно, жіночі цінності, сім'я, діти, але то з часом.